Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я би хотіла вам провести заняття з природного світу, поговорити з вами про природні явища. В природі постійно відбуваються зміни, і зміни називаються природними явищами або природні явища. Давайте подивимося, дітки, що до них відноситься. Перше явище природи називається сонечком. Всі знають сонечко. Дітки, якого кольору сонечко? Правильно, жовтого. Коли починається новий день, піднімається сонечко дуже високо вгору. Бачите, де воно знаходиться? Високо. А ввечері воно спускається до землі. Це називається захід сонечка. Якщо подивитися на сонечко, здається, що воно знаходиться близько, але це не так. Воно величезне в кілька разів, навіть більше за нашу землю. Дивитися довго на сонечко не можна, дітки, тому що будуть боліти очі. Малята, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається комплімент. Давайте нашому сонечку зробимо комплімент. Яке може бути сонечко? Яке? Жовте. Правильно. Ще яке може бути сонечко? Добре. А ну подумайте, ще яке може бути сонечко? Гаряче. Наступне явище природи – це хмарка. Коли сонечко підіймається високо вгору, ми можемо побачити хмарки. Коли сонечко нагріває водичку в морях та річках, випаровується водичка та з'являється хмаринка. Коли краплинки води стають дуже тяжкими, хмарки міняють колір на сірий. Тоді ці крапки падають на землю у вигляді дощу. А зараз розглянемо наступне явище природи – блискавка. Діти, це коли є як із відра, а може бути з громом, із блискавкою. Така погода називається грозою. Блискавка, діти, дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі дерева та будівлі. Може викликати пожежу, тому ніколи не ховайтесь під дерево під час грози. А зараз я вам хочу провести дослід, як утворюється дощик. Для досліду нам знадобиться піна для гоління, 2 стаканчики з водичкою, піпетка маленька, спринцівка велика, тут знаходиться колір сірого кольору та стаканчик з водичкою синього кольору. Дітки, а зараз за допомогою піни ми з вами утворимо 2 великих хмаринки. Почали. Ось такі 2 хмаринки в нас будуть. І ви теж вдома зможете провести такий дослід. Візьмете в татуся піну та зробите собі таку хмаринку. Ось, бачите, яка хмаринка. Так, одна хмаринка, інша хмаринка. В стаканчиках, бачите, є вже водичка. А зараз за допомогою піпетки ми з вами утворимо маленькі краплинки дощу. Ось так наносимо малесенькі краплинки. І подивимося, який в нас зараз піде дощик. Великий чи маленький. А зараз за допомогою спринцівки ми з вами будемо робити тяжкі краплинки дощу. Дивіться, із маленьких краплинок утворилася синя водичка. Дивіться, із тяжких краплинок утворилася чорна водичка. Подобався дослід? Я би хотіла вам запропонувати зробити вдома такий дослід разом з батьками. Чекаю на ваші повідомлення. До нових зустрічей!